Тренінги, майстер-класи, багато теорії та ще більше практики. Протягом місяця юні кременчужани, учасники проєкту «Медіасфера для молоді», пізнавали світ медіа. І вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми. Учасники за цей місяць навчання навчились, як правильно знімати, як правильно монтувати. Поспілкувалися з досвідченими журналістами нашого міста. У них був тиждень стажування на Кременчуцькій міській телерадіокомпанії. В цьому році у нас набір учасників дуже крутий, учасники всі молодці. Я ними дуже сильно пишаюсь, і сьогодні ми побачимо вже їх фінальні роботи. У рамках цього проєкту дійсно було багато цікавого і корисного. Хлопці та дівчата навчалися основам журналістики, фото та відеомистецтва, створення контенту для соцмереж, а також працювали над власними медіапроєктами. Фінальні роботи ми розділили наших учасників на 6 груп, об'єднали їх навколо тематик різних, і вони мали знімати сюжети. Це мають бути новинні сюжети, тобто вони проходили перед цим стажування, мали такий невеличкий, але дуже цінний досвід і змогли його вже втілити саме у своїх сюжетах. Тому ми сьогодні побачимо 6 якісних і класних робіт. Фінальні роботи дійсно вразили своєю якістю. Юні кременчужани показали, наскільки добре засвоїли матеріал і втілили свої ідеї у власних медіапроєктах. Самі ж кажуть, що отримані на цьому проєкті знання та навички безцінні. Враження максимально позитивні, тобто я отримала задоволення. Багато чого навчилася монтувати, там ораторського мистецтва, це доволі таке саме цікаве для мене було. І ці навички дуже корисні будуть, тому що в майбутньому, так як і сьогодні у нас на закритті, я думаю, ми побачимо всьому, чому ми навчилися в нашому фінальному проєкті. Проєкт був дуже цікавий та корисний для молоді. Я вважаю, що треба заохочувати людей більше приймати участь в таких подібних заходах. Дякую організаторам за такий приємний досвід і за те, що ми приймали участь і навчилися багато чому новому. Мені дуже сподобався проєкт. Було дуже багато цікавих спікерів. Особливо мені сподобалось все про монтаж. Багато чого нового дізналися на цьому проєкті. Дякую організаторам за таку можливість побувати на такому чудовому проєкті, як «Медіасфера». Міська влада Кременчука традиційно підтримала організацію проєкту. На закритті було визначено переможців, які отримали круті, а головне – корисні подарунки. Наче нещодавно ми з вами зустрічались, починали цей проєкт з міським головою. Я маю надію, що у кожного цей результат свій. Хтось опанував одну сферу, хтось іншу, а хтось взагалі все собі вхопив, все, що давали, ті знання, досвід. І освоював максимально все, що було можливо на цьому проєкті. Сподіваємось, що цей проєкт стане лише початком великого шляху для молоді Кременчука у медіасвіті. Організаторами програми традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.